Майже 20% від усієї площі. Через повномасштабне вторгнення Україна втратила понад 5 тисяч гектарів посівних земель. Найбільшою проблемою, з якою стикаються фермери, є замінування полів. Про це говорять у Міжнародному центрі української перемоги та мережі захисту національних інтересів АНТС. Серед лідерів – Миколаївщина. Щоб відновити посівні роботи, місцеві інженери сконструювали трактор-розміновувач. Працює він дистанційно – на полях під деокупованою Снігурівкою. Більше про робота-трактор розкаже Марина Михайловська. Це одне з перших випробувань трактора-безпілотника. Від минулої весни аграрії Снігурівського району працюють у режимі підвищеної небезпеки. Тоді у нас всі наші підприємства Снігурівського району були заміновані. Були випадки і підривів, були все в прошлому році. Але працювати треба, сіяти землю треба. Ви бачите, які бур'яни ростуть. Працівники цього підприємства вже самі очистили близько 10 тисяч гектарів. Тим навіть такі поля іноді знову приносять сюрпризи. Важкий трактор з дисковою бараною проходив раз, потім проходив, коли другий слід, то глибше заходить дискова барана, знаходила цей, ну, міну, скажімо, противотанкову. Є великі розбіжності захованих їх, то вони є глибоко, є не дуже. Ті, що не дуже, ми вже відкрили, а ті, що глибше, ну, мабуть, ще є. Уберегти колектив відтепер підприємству має допомогти їхня власна розробка – трактор-розміновувач. Кнопка 6 у нас поворот вправо, кнопка 4 у нас поворот вліво, кнопка 6 вправо, 4 вліво, 6 вправо. Керують трактором за допомогою дистанційного пульта з відстані 300 метрів. Рухається машина зі швидкістю 1 км на годину. Спереді в нас знаходиться фреза на цепах. За допомогою фрези, гідравлічна фреза, вона вращається, цепи б'ють з навантаженням 300 кг на землю. Перебивають площу до 5 см, до 7 см. Як зависить від скорості трактора, як іде трактор. За допомогою неї ми розмініруємо поля. Пульт та електроніку купили через інтернет. Для експерименту взяли старенький МТЗ-80. Його, кажуть, не так шкода. Трактор-розміновувач інженери виготовили за півтора місяці. Кілометрів 10 він вже пройшов. Деякі місця, де треба зараз підійти до механізмів, які, скажімо, до дожувальних машин, ми це все діло пройшли цим трактором. Далі зайшли вже більш важкі, пройшли цю зону і зайшли люди, зараз працюють, ремонтуємо. Готуємось до поливу. Інженери своїм винаходом задоволені. Кажуть, рішення економне та ефективне. І фахівці зупинятися не збираються. Планують змайструвати ще більш досконалий трактор-розміновувач. Марина Михайловська, Павло Ткаченко. Новини. Телеканал «Інтер». Марафон. Єдині новини.